прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Турніке Герасіна утримують в СІЗО в неналежних умовах. Про це заявляють його родичі та адвокат. Ремонт міждворових доріг у Теплодарі неякісний, стверджують місцеві мешканці. Сделали лишь бы как, ну не ногами, даже не знаю, как они делали эти рошаны джамшуты. Просто неуважение реально к жителям. Курсанти мореходного коледжу технічного флоту пройшли колоною центром Одеси. Родичі та адвокат Турніке Герасіна, підозрюваного в нападі на Олега Михайлика, очільника міської організації партії «Сила людей», стверджують, що його утримують в неналежних, як для людини з інвалідністю, умовах. Чоловік за рішенням суду знаходиться в СІЗО. Це одеський слідчий ізолятор, в якому зараз знаходиться Турніке Герасін, підозрюваний в нападі на Олега Михайліка. Його родичі та адвокат висловили протест утриманню Турніке в СІЗО. Вони стверджують, чоловік – інвалід першої групи і не може сам за собою доглядати. Человек полностью недееспособный, работает только голова. На данный момент турнике не то что двигаться, он не может самостоятельно ничего делать. Может только разговаривать. Мужу создали невыносимые условия в следственном изоляторе, он находится в санчасти, но никаких условий для него не предусмотрено. Не предусмотрены условия содержания людей в таком тяжелом состоянии, инвалидов первой группы, которые являются абсолютно парализованными. Немедленные требования – это оказать человеку надлежащую медицинскую помощь, я имею в виду по поводу турнике, поскольку непредоставление таковой может иметь крайне негативные последствия. Второе – это освободить невиновных лиц. Ситуацію прокоментував Ролан Єрмаков, виконуючий обов'язки начальника медичної частини Одеського СІЗО. Герасін Турніке является инвалидом первой группы, которого идет нарушение после травмы функций тазовых органов. Администрация в этом смысле пошла навстречу, и нами был медиками подан рапорт о необходимости ему постороннего нагляду. Ему подселили людей, сокамерников, которые находятся так же само для отбывания наказания больных, которые являются его земляками, общаются с ним на том языке, с которыми он в более, ну, более открытом контакте и психологически более устойчивый для своей ситуации. Це Олександр Ковалішин, співкамерник підозрюваного Турніке Герасіна. Чувствует он очень плохо, потому что пока я там находился, у него постоянно была температура 37, 37,5, 38 и выше бывало. Мы старались сбивать температуру, потому что он мучился. И мы как бы возле него стараемся ему всем помочь, потому что мы не спали там, мы спали 15 минут, там опять просыпались. Потому что ни днем, ни ночью он не может спать. Адвокат Турніке Герасіна Володимир Поярков звернувся до Європейського суду з прав людини. На відповідь очікує наступного тижня. Ситуацію з правомірністю тримання Герасіна в СІЗО нам пообіцяли прокоментувати у прес-службі прокуратури Одеської області завтра. Нагадаємо, 27 вересня рішенням Київського районного суду Одеси підозрюваного у скоєнні замаху на життя Олега Михайліка Турніке Герасіна відправили до слідчого ізолятору на 2 місяці. У місті Теплодар Одеської області мешканці конфліктують із місцевою владою через якість ремонту міждворових доріг. Люди стверджують, ремонт не є якісним, тому що новий асфальт відвалюється під ногами та покладено його горбинками. Детальніше розповість Ксенія Процепова. На цих кадрах ви бачите, як проводилися роботи з ремонту доріг в місті Теплодар 5 жовтня. Они делали это где-то с 8 часов вечера. Начал капать дождь, и они с лопатами, с фонариками, с факелами появились и начали латать эти дыры. Кусочек залатали, кусочек торчит бугром, кусок асфальта валяется в палисаднике. Другом, там, где яма была, там осталось, там ногой притоптали этот асфальт. То есть, как они делали, чем это делали, вообще непонятно. Ось так междворові дороги виглядають сьогодні.
У них там засыхало, ну, застывало, они выбрасывали. А чего вот эту ямку не засыпать? Мы поехали в аптеку вечером за лекарствами, иду, а у меня колесо просто отлетело, потому что мы попали в яму коляской. Дети маленькие, которые пытаются только ходить, бегают в этих ямах, зарываются, потому что неровная дорога. Выделено было 470 тысяч. Это что, нельзя было сделать хоть пару, 3-4 улицы качественно? Сделали лишь бы как, ну не ногами даже, не знаю, как они делали эти рашаны-джамшуты. Просто неуважение реально к жителям. Сьогодні люди завітали до мера міста Теплодар Михайла Жовніра. Громадяни намагалися дізнатися, який саме ремонт доріг проводиться та коли в місті будуть рівні проїжджі частини. Це капітальний ремонт, тому що вчора ви нам сказали, що це латочний ремонт. Это капитальный ремонт все-таки? Но ямочный на дороге. Мне кажется, что там капитальный ремонт внутри квартальных дорог. Компания, которая делает дороги, она не закончила. Она начала делать. Мы пригласили опять специалиста. Он сказал, где нормально, где ненормально. Где нормально, там остается, где ненормально, они должны переделать. Дальше, когда они закончат работу, опять специалист приходит и тоже говорит, принимается работа или не принимается, потом платятся деньги предприятию, которое делает внутриквартальные дороги. Коли закінчиться ремонт доріг в місті, поки що невідомо. Ксенія Процепова, Володимир Сухов, ЮА Одеса. Наразі ми намагаємося зв'язатися із фірмою-підрядником, працівники якої робили ремонт у Теплодарі. 300 овець вмирають на території паромного терміналу морського торговельного порту Чорноморськ. Живий вантаж, який готувався на продаж, завернули з Туреччини через те, що покупець відмовився за нього платити. З 12 жовтня вівці перебувають на території України. Місцеві ветеринари заборонили вивозити їх за межі порту, адже, на їх думку, тварини у Туреччині могли захворіти. Власниця не має змоги ані врятувати живих тварин, ані утилізувати тих, що померли. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. На цих кадрах ви бачите триповерховий скотовоз із вівцями. І живі, і мертві тварини знаходяться тут. Поряд їхня власниця Олена. Вона живе на території порту. Вийти за його межі для вирішення ситуації зовні вона не може, адже строк дії її перепустки закінчився. Тварин годувати неможливо, давати воду їм неможливо. Більшість з них вже вмерло, і всі трупи лежать у машині. Гниють, тобто це запах на весь порт, мухи, люди, які проходять мимо машини, скаржаться і співчувають, але керівництво порта ніяких дій не приймає. Я вже готова була на утилізацію, так як мені на початку сказали, живих ми вам їх не віддамо, утилізуйте. Я погодилася вже на утилізацію, але на це треба офіційне рішення Києва, якого на даний момент ще нема і коли буде невідомо. За словами Олени, без даного рішення вона не може підписати угоду із утилізуючим підприємством. Перепродати овець у Туреччині власниця також не змогла. Ми всякими шляхами старалися їх лишити там, не вертати назад, але, на жаль, документи оформляються на одну людину і потім на другу людину, там їх переоформити неможливо. Для цього треба їх вернути назад в Україну, поставити на карантин заново на фермі і переоформити документи. Але для цього їх треба було звідси вивезти, на що нам не дали дозволу. Цей чоловік везе вантаж із Грузії. Очі воняють, ну. Нельзя, ну, об этом говорить. Ну, такого нигде не видел. Сколько лет я хожу на машине, на таможне, такой таможне я нигде не видел. Вообще, что творится, это непонятно. Ну. Им надо воды давать, кушать давать. Ничего не дают им. Олена Халілова, Олексій Расамахін, ЮА Одеса. Зазначимо, що ми отримали письмовий коментар від Державної фіскальної служби Одеської митниці стосовно ситуації. У листі зазначається, що врегулювання проблеми є виключно компетенцією органів Держпродспоживслужби, а саме підрозділу Державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду на державному кордоні та транспорту. Наразі ми намагаємося взяти у них коментар.
Одеський обласний господарчий суд переніс підготовче засідання по справі стосовно клубу історичного фехтування «Тангар» у зв'язку із подачею відповідача заперечення проти позову. Нагадаємо, департамент комунальної власності Одеської міської ради вирішив не подовжувати з громадською організацією орендну угоду без пояснення причин. Фехтувальники вважають, що відомство перевищує свої повноваження. Добрий день, судове засідання проголошується відкрите. Це підготовче засідання обласного господарського суду. На ньому суддя розглядає справу про виселення з приміщення та стягнення неустойки з клубу історичного фехтування «Тангар». Чи довіряєте ви складу суду, чи немає у вас відводів складу суду? Довіряємо складу суду. Секретарю судового засідання? На засіданні адвокат відповідача подав відзив. Це заперечення проти позову та клопотав про його оновлення. Ми вважаємо, що вони діють в перевищення своїх повноважень, оскільки жодних повідомлень щодо звільнення цього приміщення ФОП, фізична особа підприємець «Ситник», не отримувала. Були деякі перемовини щодо продовження дії строку договору оренди, але все це ще триває. Суддя задовольнив клопотання відповідача та вирішив перенести засідання на іншу дату. Адвокат позивача утримався від коментарів з цього приводу. Так само, як і від питання, чому департамент комунальної власності вирішив не подовжувати угоду про оренду з клубом історичного фехтування. Ви не передумали прокоментувати щось? Це нашому руководству. Зараз ви не хочете нічого коментувати? Дякую. Наступне засідання по справі стосовно клубу Одеської асоціації історичної реконструкції та фехтування «Тангар» відбудеться 13 листопада. Сергій Козачинський, Олексій Расамахін, ЮА Одеса. Керівник департаменту комунальної власності Одеської міської ради Олексій Спектор заявив, що відомство не збирається виставляти на вулицю асоціацію історичного фехтування. Хоче лише відкоригувати орендну угоду внаслідок зміни, які сталися у законодавстві. Данное помещение было арендовано за частным предпринимателем. С нового года произошли изменения в законодательстве, согласно которым частным предпринимателям, ФОПам, обществом ограниченной ответственности, депутатский корпус не может дать льготы. Поэтому образовалась задолженность, которая вынудила нас, департамент, подать суд на данного частного предпринимателя. Значит, пусть ни общественность, ни члены данного клуба не беспокоятся. Мы уже созванивались, будем встречаться. Они сейчас готовят общественную организацию. После решения суда о разрыве договора мы просто заключим договор с общественной организацией, что позволит получить льготу и там же находиться. Он, во-первых, не ведет с нами никакого диалога, и даже не пытались управление коммунальной собственности, ни горсовет, даже позвонить, поговорить с нами. Это во-первых. А во-вторых, ну, скажем так, для того, чтобы просто закрыть договор и перенести его на ГИОС СПБ, ну, не надо, наверное, было начинать судовой процесс, мы бы сами с удовольствием его перенесли. Курсанти Мимохідного коледжу технічного флоту Національного університету Одеська морська академія з нагоди 74-ї річниці вузу пройшли колоною центру міста. Завершили ходу на Думській площі, де 13 курсантів урочисто посвятили у старшини. Об 11.00 курсанти Мимохідного коледжу вистроїлися у дворі навчального закладу. Через 15 хвилин під бій барабанів рушили колоною через центр міста. Маршрут колони проходив вулицями Троїцькою, Канатною, Грецькою, Пушкінською та Ланжеронівською. Ходу завершили на Думській площі. Урочистий марш по вулиці Пушкінська, на мою думку, це найважливіше урочиста частина цього свята, тому що це та подія, це той час, коли ми можемо показати нашому місту, якими, на що ми вчимося та чому ми взагалі це робимо. Кожного року, але кожен раз, знаєте, з'являється нове відчуття відповідальності за себе та за своїх підлеглих, за своїх курсантів. Відчуваю гордість за себе та за своїх одногрупників, підлеглих, старшин третього та другого курсу. На флоті знамя рідного корабля завжди було святое. Вот. І в даному випадку ми, як великий корабль, коледж, для ребят являємося символом всього того братства, яке їх супроводжує і в морі.
У старшини посвятили 13 курсантів. Очень интересно понаблюдать за своими младшими, как сказать, коллегами, которые получают эти нашивки, старшины. Это, правда, очень интересно и увлекающе, потому что сами когда-то тут стояли, трусились, страшно было. И сейчас вот аж берет гордость за себя и за своих друзей. Підтримати їх прийшли родичі. У мене є син, вот посвящение старшини, второй курс. Я теж моряк, отец у мене моряк, я моряк, старший син моряк. Вот младший заканчиваю. Сын Филиппов Денис Владимирович занимается в 133-й группе. Он старшина курса. Мы соблюдаем традиции. У нас дедушка был старшим механиком, и поэтому мы чтим традиции и поступили с удовольствием сюда. Урочиста частина закінчилась об 11:30. Опісля неї курсанти повернулися до коледжу. Лілія Демедова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Дивіться новини ЮА Одеса також на нашому каналі на YouTube. І підписуйтесь на наші сторінки на Facebook та Instagram. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.